Старої Лузі «Червона калина». Пам'ятна монета України 2022 року номіналом у 10 гривень. Присвячена українській народній пісні, яка під час безжальної війни Росії проти України зазвучала з новою силою, стала українським символом незламності та гімном мужнього протистояння. На аверсі монети розміщено ліворуч – малий державний герб України, у центрі – стилізовану символічну композицію, захисники різних поколінь, козак, січовий стрілець і сучасний воїн Збройних сил України підіймають калину – опоетизований символ України, крона якої нагадує абриси кордонів нашої батьківщини. Унизу – рік карбування та напис «Україна». Праворуч – номінал монети з графічним символом гривні. Угорі – півколом рядок з пісні «А ми тую червону калину підіймемо», який продовжується на реверсі монети «А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». У центрі реверса на дзеркальному тлі зображено гілку, листок і ягоди калини. Монета викарбувана у якості пруф зі срібла 925-ї проби з масою чистого металу 31,1 грама. Тираж – до 5000 штук. Гурт гладкий із заглибленим написом. Цю та інші монети ви зможете знайти на найбільшому сайті для колекціонерів в Україні – Violeti.